Добрий день, я снимаю 38 сцена. От є темнота викинуто в Скопі. Але до себе в Скопі возі. А до зору до мене а повезу достигнув людей, я припознався. А я множуся. Туди і купив возиш. Я сум правильно возу. І камйони. Навіть собі видимо, опа, полегко. Здравохи, ой, да не сафеде пакана, не, фари. Ой, не, опа, аеросхопі. На ілку купив, потім термінальна гаста за базина. А возиться по граду за додому. Я побавно на ти на газ лицом автопат от колиспата. Паризма. Стигна. Ну, ся свободно си седнеме, ама не се спакуваме. Може да се разния пакина. Я малко мир. Що канче чудно. Вон Скопje написано. Не, мистер. Обично канче. Точка на каква буква. Тут почта отиде. Ovo je za vas. Ovo šao. Zoro. Mine i smine. Da dojedete kod mene na gosti kani neseriozno i da se zapozne so imenom. Da mi mu kaže više morala da vi okrijem kako se vika. Gotovo. Kaj dosta na ta. A mi ako napišem samo cenu